З 2006 року в офтальмологічному відділенні Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні не оновлювали устаткування для обстеження пацієнтів. Майже за 12 років лікарям вдалося виявити проблеми з зором та не допустити сліпоти у 50 недоношених дітей. Періодично обладнання потрібно оновлювати, тому радіють придбанню. Це є рефрактометр, це апарат, який визначає рефракцію ока. Якщо говорити простими словами, це визначає будову ока. Якщо врахувати, що у нас щороку лікується близько 1250 дітей, то 95% дітей мають патологію, яка пов'язана власне з визначенням рефракції, тобто з роботою на цьому апараті. Взагалі, я би хотіла сказати, щоб ви собі уявляли навантаження на це обладнання. У нас в 2006 році був закуплений рефрактометр адміністрації лікарні, то на сьогоднішній день у нас є до 29 тисячі обстежень. Тобто фактично кожного року обстежується близько 2,5 тисячі дітей. Цей прилад – це є щілена лампа. Ми на ньому визначаємо стан зломлюючих середовищ. Якщо якісь запальні захворювання чи захворювання дистрофічного плану, відповідно, цей апарат нам так само пригодиться. Нове обладнання закупили благодійники фонду «Серце до серця». Вартість нового устаткування – понад 244 тисячі гривень. Ці кошти жертвували небайдужі до чужого горя люди. Зважаючи на те, що фонд працює 12 років, щоразу визначають, якому відділенню необхідне те чи інше обладнання. Фонд «Серце до серця» має таку так звану лікарську раду. В лікарську раду входять лікарі з Міністерства охорони здоров'я, і вони кожного року приймають рішення, зважаючи на побажання лікарів обласних лікарень, в якому напрямку і яке обладнання купувати. Ми стараємось купувати таке обладнання, яке хочуть в лікарнях. Як зазначив Арсен Ляхоцький, фонд «Серце до серця» продовжує акцію по збору коштів на медичне обладнання, яке необхідне іншим відділенням медзакладу. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Вісті, ТТБ.